Commander. Зараз до вас прийшли ті люди, які знають весь світ. Вони колись були маленькими хлопчиками та дівчатами, а потім вони стали світовими зірками. Я переконаний в тому, що кожен з вас мріє також стати зіркою, так? Так! Кожен хоче стати зіркою. Так! Спортсменом, актером. Будь-якою зіркою тут зібрались зірки зі всього світу. Вони принесли вам подарунки також, гарні. Але ми очікуємо від, а ми очікуємо від вас також зараз. Нам сказали, що я не маю. Зараз буде вистава. Давайте подивимось виставу, а потім ми зможемо з зірками поспілкуватися. Добре? Так. Красивий, щедрий, рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай, що зветься Україна. Діти готували медалі для чемпіонів своїми руками. Всі чемпіони. Ось дядя без медалі. Іди сюди. Everyone loves the banner. You know what? Nobody has so many medals as you. Саша, давайте. Зараз будуть вам медалі. Зараз вони принесли з собою. Знаєте, що це таке? Це найважливіший пояс у світі. Їх завойовують спортсмени. Це золотий пояс, про який мріють всі у світі. Мільйони хлопчиків та дівчат. Вона почала, коли було 12 років. 10 років тренувалась тільки для того, знаєте, 10 років кожного дня рано вставати, кашу їсти, бути гарно вчитись і тренуватись для того, щоб отримати цей пояс. Ленокс Льюіс, you know what? У цього дядько, бачите, хто став? Діти, Ленокс каже, що дуже важливо вчитись добре. Якщо буде хтось погано вчитись, ви рости не будете. У нас всі добре вчитись. Ленокс, you have four children, yeah? Can you help me get to the next place? If you don't understand, ask for help. Someone will always be there. Ще одна порада від чемпіона. Якщо у вас щось не виходить, ви завжди повинні звертатись за допомогою. Не стісняйте цього. Якщо потрібна допомога, ви повинні дорослим звертатися і кажуть, будь ласка, мені допоможіть. Ви зрозуміли? Так. Да. Якщо щось не виходить, потрібно звертатися за допомогою. Діти, ми все зрозуміли. Так. Да. Давай сюди, іди сюди, ставай з подарунком. Іди сюди. Thank you very much. Дякую.
Люди, які вже подивилися концерт, можете доходити на вулицю. Ваша частина. Друга група може також заходити. Да, ви там просто можете там фоткатися з ними, ви просто щасливі. Да. WBC є соціальна програма підтримки спортсменів. І дуже добре, що одна з цих програм, ми зібрали вчора 200 тисяч більше ніж 200 тисяч американських доларів, які підуть на відновлення спортивної секції, боксерської секції в місті Маріуполь. І дуже добре, що діти будуть мати можливість займатися спортом. Ми забираємо з вулиці, тому що вулиці пропонують дітям і алкоголь, і наркоманію, кримінал. Ми забираємо в боксерській секції. Може бути, хтось не стане спортсменом, але дуже важливо, що вони будуть здоровими, громадянами розвинутими. І дуже добре, що вони зможуть структуризувати своє життя, будуть дисциплінованими, розвивати характер. Спорт має великі можливості.